Розв'яжемо таку задачу. Щоб розтягнути пружину на 4 см, потрібно до неї прикласти силу 12 Н. Яку силу потрібно прикласти, щоб розтягнути пружину ще на 5 см? Отже, бачимо, що ця задача на закон Гука, тобто закон пружності. Прослухаємо умову ще раз та приступимо до аналізу задачі. Щоб розтягнути пружину на 4 см, потрібно до неї прикласти силу 12 Н. Яку силу потрібно прикласти, щоб розтягнути пружину ще на 5 см? Отже, маємо початковий розтяг пружини 4 см або 4 помножити на 10 у мінус 2 степені метрів. Початкова сила пружності 12 Н. Потім пружину розтягуєте ще на 5 см, позначимо це як дельта х, що дорівнює 5 см, або 5 помножити на 10 у мінус 2 степені метрів. Знайти необхідну силу пружності для другого моменту задачі. Розпишемо силу пружності для першого моменту. Маємо F пружності 1 дорівнює K x1, де K – це коефіцієнт натягу пружини. Потім розпишемо для другого. Маємо F пружності 2, що дорівнює K x2. В свою чергу x2 дорівнює x1 додати дельта x. Тобто 4 см додати 5 см. Будемо мати 9 см. Або 9 помножити на 10 у мінус 2 степені метрів. Поділимо перший випадок на другий. Будемо мати F пружності. Перше поділити на F пружності. Друге дорівнює KX перше поділити на K і в дужках X перше додати дельта X. Таким чином виражаємо F пружності друге. Маємо F пружності 2, що дорівнює F пружності 1 помножити на K і на X перше додати дельта X поділено на K X перше. F пружності 1 помножити на X перше додати дельта X та поділити на X перше. Тепер бачимо, що всі дані формули у нас вже присутні, тому просто здійснимо розрахунки. І тоді маємо F пружності 2 дорівнює F пружності 1 – це 12, тому 12 помножити на X1 плюс дельта X – це у нас 9 помножити на 10 у мінус 2 степені. І поділити це на X1, тобто на 4 помножити на 10 у мінус 2 степені. Бачимо, що 10 у мінус 2 присутні як в чисельнику, так і в знаменнику, тому скорочуємо. А також можемо скоротити четвірку та дванадцятку. Тут маємо одиницю, тут маємо трійку. Таким чином отримуємо 27 ньютонів. Отже, задача розв'язана, залишилось тільки записати відповідь. Отже, завдання виконано.